Майкл Макфелл, один из близких соратников Обамы, бывший посол США в России, уже заявил, что Украина больше всех проиграла от такого выбора американского народа. Вадим Карасев, вы согласны с господином Макфеллом? Частично да, частично нет. Часть элиты украинской, да, проиграла, это Народный фронт. Проиграл. Но Украина выиграла, это может быть. Народный фронт всегда проигрывает. А в чем же проигрыш Народного фронта? Потому что не надо делать такие публичные месседжи, заявления в Фейсбуке, официальные, которые делали представители Народного фронта, характеризуя, не очень лестно, кандидата в президенты, который стал президентом США. Понимаю, о ком идет речь, кстати, эти политики и Аваков. Не знаю, почищал ли свои посты Яценюк, не стыдил. Аваков почистил первый. Тут есть специалисты по критике Народного фронта, поэтому я оставляю это для них. Но если говорить об Украине, так, то не проиграла. Почему? Потому что это хороший шанс для нас, так, скорректировать внешнюю и внутреннюю политику, делать ее более самостоятельной, не рассчитывая на то, что мы будем хорошими клиентами геополитических патронов. Хватит нам колебаться между разными векторами и жить комплексом бедного родственника. У нас или старший брат в Москве, или дядюшка Джо Байден. Так нельзя так проводить политику. Внутренняя и внешняя политика должна быть более самостоятельной. И все-таки искать внутренние ресурсы для решения ключевых проблем Украины. Территориальной целостности, национальной безопасности и экономического развития. Мені важко коментувати дії окремих політиків. Я лише вважаю, що істерія абсолютно не потрібна і точно не треба посипати голову попелом. За Трампом стоїть Республіканська партія США, яка завжди займала більш жорстку позицію в зовнішній політиці, ніж демократична партія. І, власне, зараз вона контролює Конгрес, обидві палати. Він, очевидно, буде вести ту лінію, яку буде вести Республіканська партія, він буде залежати від Конгресу. Плюс, треба розуміти, що його оточення, його віце-президент Майк Пенс, який заявляв дуже жорсткі заяви, який, власне, є такий класичний яструб-республіканець, і дуже жорсткі заяви робив особисто проти Путіна. Є, наприклад, цілком можливий майбутній держсекретар Ньют Гінгріч, який взагалі виступав публічно за дання Україні зброї летальної. До речі, нагадую, що саме Республіканська партія це питання ініціювала в Конгресі, і це було заветовано демократом Обамою. Так що, можливо, тут ситуація зміниться. Хоча я ще раз кажу, я не вважаю, що ми маємо сподіватися на когось от жити оцими комплексами провінційної меншовартості. Маємо вибудовувати нормальні, конструктивні, союзницькі стосунки з новою адміністрацією Трампа. Ми маємо розуміти, що так, були якісь заяви під час виборів, вибори прийшли, почалася реальна політика, і Америка – це на сьогоднішній день найпотужніша держава в світі, так, це є на сьогоднішній день, і вона точно буде вести політику в своїх інтересах. Те, що в Москві там говорять своє, ну, я просто хочу нагадати, що коли ставав президентом Рональд Рейган, автор фрази «Імперія зла» і один з могильників Радянського Союзу, то в Москві були теж аплодисменти, тому що казали, от був президент Джиммі Картер, який вів антирадянські санкції після вторгнення в Афганістан. А от прийшов шоумен Рейган, і ми з ним домовимося. Домовились так, що Радянський Союз розвалився. Потім, коли приходив Обама після ковбоя Буша-молодшого, вони теж казали, що от був ковбой, такий агресивно вів зовнішню політику, тепер прийшов ліберал Обама, ми з ним домовимося. Зараз, хоча Обама нічого такого сильно антиросійського не робив, але вони його зараз там проклинають і дуже радіють, що він уже не президент. Тому я думаю, що тут це все таке, треба думати своєю головою, діяти в своїх інтересах. І коли буде українська влада, не озиратися по сторонах і шукати вказівок за кордону, а діяти виключно в своїх національних інтересах, то ми побудуємо таку політику, яка буде виділена. Валентин Головаченко, добрий вечір. Валентин, не міняй. Валентин. Але серйозно і про серйозне. Нашим національним інтересам відповідало і відповідає стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. Так само правда є і те, що перший раз з наших українсько-американських відносинах на старті з новою адміністрацією президента наша влада дуже має погані відносини. І це треба визнати, і цьому є причина. Причина вже пролунала частково зараз в ефірі. Працювали, на жаль, тільки з одним штабом в кандидати. На жаль, використано було і НАБУ, про це теж згадувала. А тепер головне, що треба зараз робити Україні. Не сумніватися і не робити вигляд, що ми самі всі загрози подолаємо. Це не так. Нам потрібна міжнародна коаліція і стратегічний партнер Сполучених Штатів для відновлення територіальної цілісності. Раз. Нам потрібна Сполучених Штатів підтримка, як і всьому іншому цивілізованому світу, для того, щоб зупинити російського агресора. П.
питання для всієї молодої аудиторії. Чому ж тоді пані Меркель сама перша телефонує Дональду Трампу, а ми все сумніваємось, нам телефонувати чи ні? Чи нам представляти, власне, в Сполучених Штатах докази російської агресії? Чи нам представляти ті питання, де ми потребуємо підтримки Сполучених Штатів, повернути наших заручників, надати допомогу обороноздатності нашої держави? В цьому сумніватися не треба. Допомогу від стратегічного партнера треба добиватися. А і останнє, про що я хотів би зараз в цій частині сказати. Справді дуже важливим є, і ця справа не загуляє, і її не забудуть, разом з тим відповісти американські громадяни, які нашою владою, зокрема НАБУ, звинувачували з причетності до корупційної політичної діяльності всередині країни. Це розслідування має бути проведено публічно і мають бути покарані українці, які є у владі, які нібито розписувались або розписувались і отримували чорні корупційні політичні гроші. Так само, як і ФБР Сполучених Штатів, цю справу ще під час виборчої кампанії взяло на контроль. Тобто просто так замовчати тепер не вийде. Тому в Україні і для української влади ще й другий виклик тепер для відновлення нормальних стратегічних відносин з Сполученими Штатами. Винні, покарані, що стосується чорної каси партії. У нас от всі розмови о том, виборний період, там в отношении направленности Трампа, что там пророссийская или еще какая-то, значит, оба кандидата, это, я считаю, что это в первую очередь оскорбление Америки и американского народа. Оба кандидата проамериканские кандидаты, каждый из которых имеет свою программу. И программа Трампа, она отличается прагматизмом в сторону внутренней политики. Исходя из того, что вот можно почитать в открытом доступе, достаточно большое количество американских избирателей устало от той ситуации, когда Америка является таким своеобразным мировым полицейским и не занимается внутренними проблемами. Именно на этом и получилась победа Трампа по отношению к очень многим штатам. Я думаю, что вот как это ни странно, я соглашусь со своим, в чем-то со своим коллегой из «Свободы» в отношении того, что нам надо перестать заниматься и страдать от синдрома украинской меньшевартости. Действительно, мы должны думать сами о себе, о том, что кроме нас ситуацию в стране никто не исправит. Мы должны понять, что когда официальные лица, вот когда политики что-то говорят, это можно отнести там умное высказывание, глупое высказывание, но когда официальные лица страны, которые занимают высокие должности, действующие высокие должности, позволяют себе высказывание в адрес кандидата в президенты такой страны, как Соединенные Штаты Америки, это недопустимо, это фактически вмешательство во внутренние дела этой страны. И то, что вот на сегодняшний день мы видим, что ситуация, которая была, развивалась вокруг расследования в отношении, предположим, того же Манафорта, когда одни официальные лица из НАБУ говорят, да нет, мы вообще ничего и не расследовали, а другие говорят, да нет, там мы расследовали, но это было совсем не так. Еще почитать, что они говорили буквально 3 месяца назад, это просто недопустимо. Ни в одной нормальной стране такого быть. Ну, вот, Николай, видите, вы... Трамп лично сам вычеркнул из программы Республиканской партии на съезде номинации, вычеркнул предоставление Украине летальное оружие.